Корупційний скандал у Латвії. У Ризі затримали голову Банку країни Ілмара Рімшевича. Його підозрюють у причетності до корупційних схем. Латвійський прем'єр-міністр заявив, у роботу антикорупційного бюро влада не втручатиметься. І заспокоїв, затримання не вплине на роботу фінансової системи країни. Міністр фінансів Латвії закликав Рімшевича подати у відставку. Минулої п'ятниці співробітники бюро обшукали квартиру і робочий кабінет голови Банку країни.